Впродовж доби, що минула, бойовики проросійських бандформувань більше 49 раз обстрілювали позиції Збройних сил України вздовж цієї лінії розмежування сторін. Лише з вчорашнього вечора до опівночі зафіксовано більше 30 випадків застосування ворогом зброї по українським захисникам. На Донецькому напрямку противник, використовуючи міномети калібру 120 мм, намагався поцілити по декількох опорних пунктах сил АТО в районі Пісків та Опитно. Протягом 2 годин, починаючи з 20-ї години, по нашим бійцям випустили 86 мін з мінометів калібру 82 мм та 10 великокаліберних мін. Були здійснені постріли зі стрілецької зброї, кулеметів великого калібру та гранатометів в районі Авдіївки, а захисників шахти Бутівка російські найманці накривали вогнем з 82 та 120 мм мінометів. На Горлівську, Світлодарській дузі, неподалік Луганського, Зайцево та Троїцького ворог бив з великокаліберних кулеметів озброєння бойової машини піхоти та 82 мм мінометів. На Маріупольському напрямку зросла активність незаконних збройних формувань, де зафіксовано 31 обстріл позицій Збройних сил України. Зокрема, під Новотроїцьким бойовики вкотре, порушуючи мінські домовленості, використовували міномети калібру 120 мм, а поблизу Павлополя 82 мм міномети. Поблизу Березового, Гнутового позиції Збройних сил України декілька разів були обстріляні стрілецькою зброєю, великокаліберних кулеметів та гранатометів, а в районі Широкиного, Славного та Тарамчука з автоматичних гранатометів. Біля Новозванівки, що на Луганщині, наші воїни були обстріляні зі стрілецької зброї та гранатометів. Декілька разів довелося відкривати вогонь у відповідь і українським захисникам.